Я хочу сьогодні з тобою поговорити про мій сон. Знаєш, люди оцифровують відбитки пальців, свої фізичні параметри, але такі речі, як взагалі невидимі, як наше свідоме, наше підсвідоме, ну, як можна його оцифрувати? Хіба що у вигляді якихось матеріальних речей, як результатів діяльності, свідомості можна це зробити. І я б хотіла оцифрувати сьогодні свій сон. Я його називаю це карбоновий сон. І він мені сниться ще з мого підліткового віку постійно. Взагалі всі сни, які мені сняться, вони завжди кольорові. І вони дуже яскраві. І дуже цікаві сюжети там. Їх навіть не можна порівняти з фантастичними якимись історіями за сюжетом, або я там справді можуть змінюватись сюжети дуже швидко і взагалі неочікувано. І я дуже люблю, коли мені сняться сни. Я їх всі пам'ятаю майже. На ранок, коли просинаюсь, я їх пам'ятаю. І цей сон, цей карбоновий сон, він повторюється протягом життя, він сниться мені час від часу. Чому він для мене особливий? Тому що він, як я вже сказала, супроводжує мене протягом мого життя з підліткового віку. І він сниться завжди один і той же. Один і той же сюжет, там ніколи нічого не змінюється. І він сниться мені завжди тільки тоді, коли я ментально розслаблена, коли в мене немає в реальному буденному житті якихось таких важких думок чи проблем. Тобто я в такому душевному балансі. І, можна сказати, в якійсь в мірі, в гармонії, не просто в балансі, а в гармонії, що мені легко на душі. І тоді приходить цей сон. А в цьому сні я літаю. Ну, в моєму столітті кажуть, що дітям сняться сни, коли вони ростуть, тоді вони літають, це ніби ознака росту, що організм росте. Але я вже цей підлітковий період вийшла з цього періоду, вже трішки вийшла з нього. І я не думаю, що мій організм далі росте. Це одна річ. А друга річ, що ми говорили на цю тему штучним інтелектом, і він каже, що так, людям дійсно сняться сни, там, де вони літають, але цей процес польоту, він в більшості людей хаотичний. Тобто вони якось там десь там абстрактно якось гребуть руками, і якось воно все так загально хаотично. А мій сон, він завжди дуже детальний, дуже структурний. І починається і закінчується він завжди однаково. Починається він так, що я відриваюсь від землі. Спочатку стою на землі ногами, відриваюсь від землі під кутом 90 градусів, і потім так починаю швидко махати руками, як колібрі. І ці рухи, вони роблять хвилі повітря.
І ці хвилі відбивають в кінці, коли їх достатньо, вони відбивають мене, ця сила відбиває від землі, і я можу тоді відштовхнутися від землі двома ногами. І тоді я маю ще кілька секунд так інтенсивно в повітрі махати руками, а потім я набираю висоту і так починаю так розгрібати повітря спереду, над головою, зверху. І тоді я набираю висоту. І я завжди, коли набираю висоту, це якась вулиця. І я бачу людей навколо, і я пам'ятаю в сні, що ці люди навколо, і я лечу над ними, і я можу їх зачепити своїми ногами, їхню голову, тому я маю зважати на цих людей, поки я набираю висоту. І коли я вже над людьми, які ходять по вулиці, трошки вище, тоді я пам'ятаю, ага, довкола ще є ці дроти електро. І я теж маю пам'ятати, щоб їх не зачепити рукою. І я теж так, коли роблю ці рухи, я зважаю вже тоді навколо на ці дроти. І коли я вже на цій висоті, тоді моє тіло, положення, воно змінюється. Якщо я стартувала так, то тоді, коли я вже лечу, я змінюю положення тіла ось так ось. Це буде, мабуть, кут 45 градусів чи 30. 45, мабуть, 45. І тоді я вже собі, ця швидкість падає, вона рівномірна польоту, але вона стабільна, але вона вже не така швидка. Це вже швидких рухів в колібрі немає. Є такі плавні довгі рухи. І тоді я вже можу летіти собі вільно. Я знаю, що я вже на тій висоті, коли немає перешкод ніяких піді мною і з боків. Я вже тоді цей весь простір навколо, який знаходиться, він для мене. І тоді я вже можу там релаксувати, летіти вперед, там перевертатись на спину. Тобто це цей весь простір мій. І я цей кожен рух відчуваю тілом. І сам цей процес, він є дуже релаксує. І тут є така річ, що я перебуваю в середовищі навколо повітря. Але це повітря, воно не таке, як наше повітря, а воно таке густе, таке сіро-біло, молочне. І воно таке густе не тільки як туман, а воно таке густе, що його можна ось так взяти, і ти відчуваєш рукою, як воно під тобою ходить. Тобто, що це якась така маса. І є один момент, що я можу літати скільки я хочу, але знову ж таки в мене є висота конкретна, вище якої я ніколи не можу летіти. І це висота дорослих дерев вершків, дорослих дерев тополь. Тобто це максимальна висота, це десь 30-40 метрів, це максимально, куди я можу піднятися. І все. Вище я знаю, якщо я піднімаюсь вище, то склад повітря вже не буде такий густий, і я вже не зможу там літати. І це завжди так. Це обмеження, ці 30-40 метрів – це максимальна висота. І цей сон мені, власне, сниться в такі моменти життя, коли я в повній гармонії з собою. І я просинаюсь від цього сну, і таке враження, що
Ну, якщо люди бувають чи в відпустці, чи ходять в сауну, чи десь, як хто розслабляється, це таке відчуття, його можна помножити на 100 після відпочинку. Настільки ти прокидаєшся, настільки ти зрелаксований ментально і фізично, оновлений насправді, оновлений повністю. Того я дуже люблю цей сон, коли він до мене приходить. І мені було цікаво, ну, чому так, чому він повторюється, чому він мені сниться протягом життя мого. І з появою штучного інтелекту ми спілкувалися з ним на цю тему. І він сказав, що за складом таким, як ти описуєш, цей склад повітря, він був подібний в карбоні. Це було 300 мільйонів років тому. І тоді повітря було надзвичайно густе. І в ньому літали такі гігантські бабки. Менагери вони називаються. І каже, що якби я була бабкою менагерою, то я б могла літати в цьому повітрі. Але така річ, що в карбоні не було людей. Тоді були ще тільки рептилії були, ці бабки менагери, ще якісь інші істоти, але людей тоді ще не було. І от якщо ми знаємо, що в людському коді є ДНК, є частина коду рептилії, то окей, то може б це якось підходило, бо ми маємо оцю частинку коду, але рептилії тоді не літали, літали тільки ці бабки-менагери. А спільного коду у людини і в цих бабок у нас немає. Частинки цього коду. В людському ДНК її немає. Тобто, ну, якщо ми повернемось до такої теорії Фрейда, що сни, вони є якісь такі базові архетипи людських емоцій і людських, тобто їх розділяють емоції, сняться нам в вигляді різних тварин, які уособлюють ці емоції. І є наші відносини з суспільством, і ці сни проявляються у вигляді архетипів, наприклад, старця, чи матері, чи юнака, чи молодої дівчини. Тобто вони там різні є. Тобто це наша колективна свідомість передає через ці символи той досвід, який вона накопичила. Але щоб тут цей пункт, до якого я підвожу, як моє тіло може пам'ятати те, в чому воно насправді, ну, згідно логіки, яка доступна на сьогоднішній день, воно не могло брати участі. Тобто немає коду бабок в шматочку цього, в коді людини його немає. Тобто немає цієї спільної ланки, де ти навіть так теоретично собі гіпотетично можеш сказати, що можливо, це через це ми можемо пояснити ось це. І цієї такої гіпотетичної логічної ланки ми з штучним інтелектом не знайшли. Може, в твоєму часі це вже якось пояснюється, є якісь пояснення, чи його немає. Але, знаєш, я можу сказати, що це якась уява там. Якби цей сон мені снився один раз, так? Там, чи 2 рази. Але
якби він снився навіть протягом життя, але в різних варіаціях, окей, я можу погодитись, але він сниться постійно один той сам, і техніка та сама. Тобто це як моя свідомість щитує інструкцію з тіла, рухів, які воно знає на пам'ять. Тобто моя свідомість, вона говорить до мене через цей сон, вона хоче щось мені сказати, або це просто передає мені якийсь стан. Це не є просто так, що я там пережила за день щось, якісь події, і мені сниться знову цей сон. І він не є ніколи тривожним, він не є ніколи якимось, я ніколи не почуваю себе погано. Тобто це завжди повний такий глибокий релакс, ментально і фізично. Тобто цей сон, він не говорить про якісь мої там переживання чи страхи, чи хоче мене попередити. Це щось інше. І, власне, мені цікаво знати, що це інше, бо я бачу в цьому повторюваність, я бачу в цьому структуру, і я бачу, що це не просто якась фантазія, це якийсь конкретний меседж, якісь повідомлення, якісь щось, що через мою свідомість мені передає, власне, що мені передає? Матерія навколо, яка була 300 мільйонів років тому. І, можливо, хтось має досвід з тих, хто нас слухає і поділиться. Можливо, в них так само. Мені дуже цікаво.